Я Оксана Стратійчук, художниця, графік з Києва. Ну, зазвичай у мене так виходить, що робота веде мене сама. І я ніколи не знаю, як закінчиться, і ніколи не знаю, як це буде називатись. І коли вже робота готова, я тоді сиджу, дивлюся на неї, ну, як тебе назвати. А роботи, які були продемонстровані, це практично всі частини серії, тому що серія в мене більше така, але вона носить назву «Ідеальний пейзаж». І мені хотілося, там ще є багато про море, про воду, і мені хотілося, тому що пейзаж, в принципі, це горизонталь і вертикаль. У нас що називається? Фабрія. Так, фетр. Накриваємо. Да. Ось бачимо. От, і мені хотілося зробити такі роботи, котрі, от, по-перше, їх можна продовжувати безкінечно довго по горизонталі, наскільки можеш надрукувати. І так само ті, котрі вертикальні, вони теж можуть бути скільки завгодно високими. От, тому що це, там є вода, дерева, гори. Ну, ще треба небо, напевно, зробити. От. Ну, це попереду.